Олег Ольжич, Господь багатий нас благословив. І вірити, і прагнуть, не вотще, безсмертне, і величне, і яснебо. Ось лине хмара злі теплим дощем, і розверзається врочисте небо. Господь багатий нас благословив дарами, що нікому не одняти, любов і творчість, туга і порив, одвага і вогонь самопосвяти, солодких грон і променистих вин, доволі на столах його веселих. Іди ж сміливо і бери один твоєму серцю найхмельніший келих.